Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Сало Вбіт, його незмінний ведучий я, Данило. По-по-по! Перед тим, як розпочати дивитися цей кліп, хочу вам наголосити, друзі, щоб ви підписувалися на канал, тому що огляди виходять кожного дня. Тим паче, я дуже сильно хочу набити першу 1000 підписників до місяця. Блять, місяця, кажу, до літа. До літа, тобто до кінця весни дуже хочеться мені 1000 підписників. І, друзі, ви мені в цьому можете допомогти, тому підписуйтесь на канал, ставте вподобачки. Друкуйте коментарчики та покликання в описі на плейліст каналу Сало Вбіт в Spotify, куди потрапляють трючки, які ми оглядаємо на відосах. Також, що хочу сказати, друзі, в таймкодиках є такий пункт, як оцінювання. Я оцінюю треки, я їм даю оцінку, бал, власне кажучи, виставляю. Якщо вам цікаво почути мою аналітику, моє оцінювання, то переходьте за таймкодиком на оцінювання також. Тобто, ну, якщо вам цікаво, який я бал поставив. Що у нас сьогодні? Твій зайчик пише 200 разів за хвилину. Ще із кліпом. Дуже класний поп-гурт. Твій зайчик пише. Тому мені дуже цікаво, тим паче кліп подивитися. 4К, друзі, вам ставлю. І що, блядь? Let's get it. Ну, let's get it. Бочка, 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 прямо бочка. Та ладно. Привіт! Пробач! Чому ти дивишся на мене? Очима ще плачуть. Це не та пісня, вибачаю, друзі. Так, блять, що я закрив вам Ютуб? Що я хочу сказати? По-перше, по кліпчику. По кліпчику зараз пройдемося швиденько. Кліпчик доволі простий. Декілька локацій мається. 4К. Якість, це чудово. Дуже гарна картинка, дуже непогано знято. Єдине, що мені здається, що, власне кажучи, фронтмену гурту Твій зайчик пише, можливо, треба попрацювати над тим, як він виглядає в кадрі, але це, знаєте, ух, їхую. Це, знаєте, це така. З часом, з досвідом прийде. Не скажу, що я сам, блядь, ну, йобнути якось вважав в кадрі. Був би, типу, ну, самі розумієте, так, це доволі треба навчитися. Виглядати невимушено в кадрі. Ну, у дівчинки це наче вийшло. Вона одразу видно, що вона не вперше займається подібним. Ну, світло класне, типу, насправді, що можу сказати, така доволі проста
історія нам показана. Цікаво, цікаво. Мені було цікаво подивитися кліп. Тому я десь не знаю, десь може сімірочку би вліпив кліпчику. Через те, що тут, ну, це такий, знаєте, кліп заради кліпу. Тобто, як такової ідеї тут немає, так? Просто хороше доповнення до пісні. Ось, типу, так, ну, самі розумієте, так? Тут нічого такого, якби, величезної якоїсь розумової сенсової навантаження нам цей кліп не дав. Тому, типу, ось так ось. Тому десь сімірочка, хороший кліпчанський. Якісний, кольори маються, це чудово. Експозиція, щось відбувається на екрані, це чудово. Щодо пісні, тепер перейдемо щодо пісні, друзі. Скажу так. Мені здається, на перший погляд, доволі типічний, доволі стандартний поп-панк. Типу, насправді я б не сказав, що він мене взагалі хоч бодай якось трошечки зачепив. Типу, просто я обожнюю, по-перше, поп-панк. Я люблю поп-панк, мені подобається, як він звучить. Мені подобається сама ідея поп-панку, мені подобається, про що там співають зазвичай, так? Це про якісь відносини, романтичні, не романтичні, але стосунки між людьми в цілому, так? Зазвичай в поп-панці, так би мовити, у нас ось висвітлюється. В цілому, я б сказав, що це доволі, ну, дуже прохідний, стандартний прям поп-панк. Типу, нічого в ньому особливого я не почув. От до моменту, коли вони, коли пішла синтова партія. Коли вони йобнули синти, оце от, от окей. Окей, тоді я розумію, чому, типу, така доволі проста була, простий був початок. А ну де він? Я так не вмію, блядь. Це я так кручу вашими душами. Короче, де Сент-Пан? Дайте Сент-Пан. Ну, окей, він казав, я божеволю, оцей, типу, сміх перед Сент-Панком, типу, вона зникла, типу, її вже немає, короче, ну, щось незрозуміло відбувається. Ну, але це прикольно звучить. Ідейно прикольно, але мені здається, над виконанням треба було краще попрацювати. Ну якось. Ну, типу, окей, це прикольно, але в той же час все одно ти розумієш, що можна було краще зробити. Тобто, ідейно, ідея прикольна. Але виконання, мені здається, не дуже. Отут добре, отут добре. Отут добре, до цього було щось не просто незрозуміле, типу, ну і тут теж можна доїбатися, насправді. До цієї партії синтової. Мені не подобається, що, по-перше, синти якісь занадто гучні, вони прямо отут знаходяться, знаєте, ось, типу, ось тут там десь барабанчик і гітарка, так? І отут, типу, синти, отут приблизно ви їх навіть не бачите, але вони там настільки високо. Оцього я не зрозумів, чому вони настільки гучні і настільки чіткі. Мені здається, треба було їх трошечки брудніше зробити. І плюс, якась дуже скудна партія, типу, тих же барабанів плюс гітари. Прям якась дуже скудна партія. Мені здається, там можна було такий розвал зробити, ну, типу, паралельно з синтами, але там трошки так, знаєте, просто якось ліниво пограли. От цього я не зрозумів. Мені здається, що могли краще зробити. Доволі, на жаль, прохідна робота. Мені подобається цей гурт, Візачик пише. Я люблю слухати його, їх пісні, власне кажучи, Привіт, пробач, боже, я щось надалі не те кажу. Привіт, пробач, тому що просто у чувака в Айсінкі Сон є пісня «Прості, пробач», блядь. Мені постійно хочеться сказати «Прості, пробач». Привіт, пробач. А той, типу, доволі був цікавий ідейно, та в принципі виконало все на вищому гатунку. Так би мовити. Тут у мене є питаннячко, отакі я, власне кажучи, і озвучив. Але, друзі, не забувайте, що це, мабуть, ближче як до йоби, так? Тобто, як можна покращити цей продукт? В цілому,
Доволі стандартний попанк, але від того він не стає менш поганим. Розумієте, стандарт це добре. Вони забабахали. Є, якби, качає. Ну, тому, друзі, можемо перейти до оцінювання тречку. Кліп я вже оцінив на сімірочку, вам такий чисто, щоб було чисто хороший додаток до пісні. В плані пісні, перше, особисті враження. По-перше, я люблю поп-панк, і в мене буде цей трек в плейлісті в моєму особистому, тому що мені подобається поп-панк, в цілому він доволі легкий, так? Власне кажучи, ця пісня. Тому десь 0,8 я поставлю, але я на репіті слухати не хочу. От чесно, не хочу на репіті слухати. Синтова партія могла це виправити, але доволі, знову ж таки, мені здається, доволі скудно у них вийшло. Ось, якось так. За особистими враженнями, десь 0,8 балів я вліплю. За трендовість. Ну, друзі, це поп-панк, тим паче там щось з синтами, синт-панк, типу, це все, розумієте, саме дуже трендовий звук. Тут навіть питань немає, це 1 бал. Він тим паче в Тіктоці, доволі багато Тіктоків під нього зняли, типу, ну. Так що роз'їб. Тобто 1 бал в плані трендовості. Структура, ідеї та виконання. От знову ж таки, ідейно доволі скудна перша частина, типу, треку, так? Просто, ну, якась занадто стандартна. Прям занадто, прям взагалі ні за що зачепитися. Ні вау-ефекту від дропу, типу, ні, в принципі, історія доволі теж банальна. Тобто, в плані ідеї, перша частина треку доволі скудна, але от цікаво, так, окей, тепер ти розумієш, що перша частина була зроблена такою простою задля вау-ефекту після синтової партії. Так, коли починається синтова партія, щоб у тебе був вау-ефект, типу, вау, оце круті, і він є. Він є. На ідейному рівні просто дуже хороша ідея. На концептуальному рівні. Але все ж таки, як я і казав, в плані виконання можна було цю синтову партію в рази краще зробити. Ну от вони так роз'єбуються, але ж це не так не настільки роз'єбу. Типу, я думаю, вони і самі розуміють. От мені цікаво, до речі. Зв'язатися, спитати, як вони самі взагалі вважають цю синтову партію, наскільки вдалою. Так, ну воно повинно викликати емоцію, воно викликало емоцію, але воно повинно було ще викликати емоцію роз'єбу, що ти пиздець, типу вау! Але воно не викликало через доволі скудну партію паралельно з синтами, і синти доволі дивні, якісь занадто чисті, занадто вилизані, занадто зверху. Врешті треба було трошечки їх бруднішими зробити, трошечки нижче опустити. Синти, плюс якусь більш цікаву партію гітарну плюс барабанну зробити, ну самі розумієте, так? Тобто якось урізноманітити. Але в плані ідеї, окей, в плані ідеї дуже цікавий трек. Концептуально. Не вистачило виконання, не вистачило досвіду, не вистачило, я не знаю, може розуміння чи щось типу такого. Але я ще хочу щось наголосити, що це виключно моя думка. Ви не забувайте про це, що це виключно моя думка. Можливо, я єдиний такий дебіл, який доєбується до цього треку. Можливо, я єдина людина в світі така. Тому, ну, якби не сприймайте моє бачення цього треку в істину. Ось так ось. Я просто свою думку озвучу. Основуючись на своєму досвіді музичного прослуховування і оцінювання треків. Так, структура, ідея та виконання. Ну, структура, знаєте, доволі проста. У нас що тут є? Зараз я, до речі, за структурою. Так, а ну. Окей, приспів. Я так розумію, перший приспів і другий приспів вони однакові, скоріш за все, так? Ладно, давайте я не буду вийобуватися. Я їх просто ще раз переслухаю, щоб зрозуміти, щоб не пиздіти. Просто так. Щоб не бути пиздаболом, правда? Yeah.
Ні, ну окей, приспів, перша частина приспіву, друга частина приспіву, текст різний. Це добре. Це чудово, це причудово. Куплетик, ну, самі розумієте, доволі стандартний. Хороший перехід з куплету в приспів, але... Ну, от доволі, у нас знову, типу, йде той самий приспів, який ми вже чули в першій частині. Ну, але це все робиться для того, щоб потім викликати вау-ефект в другій частині треку, так? Окей, це зрозуміло. Тому тут в плані можу і за ідею реально високий бал поставити за ідею. Але от виконання і в цілому те, як у них це вийшло, можна було набагато краще. Ось так ось. Тому десь, я не знаю, мені здається, 1,7 поставлю. В плані структури, ідеї та виконання десь 1,7 балів я вліплю. В плані цікавинок. Окей, синтова партія. Концептуально дуже цікава, як ідея, блядь, втретє, дуже цікава. Що тут ще можу відмінити в плані цікавинок? Мені теж здається, що можна було в плані виконання... власне кажучи, фронтменом, там тим, хто говорить ці слова, можна було якось, може, більше додати експресії в цілому в голосі, я думаю, теж. Чесно, цікавинок, окрім центової партії в кінці, чесно, цікавинок я не чую більше, я не бачу більше цікавинок. Теж доволі... От мені здається, доволі прохідний від них трек. Мені здається, вони можуть набагато краще, і вони, в принципі, в «Привіт, пробач» це... показали, так, те, як вони вміють, так, те, як вони можуть цікаво це якось загорнути і так далі. Окей. Якщо вони намагалися, добре. Я бачу, що вони намагалися, і я їх хвалю за це. Це в будь-якому разі добре, що вони намагалися це зробити. Ідейно, дуже, дуже класна ідея, от як я і казав. Над виконанням можна попрацювати, і тоді, блін, реально твій зайчик пише буде дуже добротним українським панк-гуртом. Вони вже ним являються, але можна ще краще, можна. В плані цікавинок 0,6 десь вліплю. Так доволі скудно. Окрім синтової партії, я навіть не знаю, що можна тут ще в цікавинках виділити, окреслити. Ну тоді що? 0,8 плюс 1. Це у нас 1,8. 1,8 плюс... яке поставив? 1,7 чи 1,8? Їбать, от, блядь, пам'ять нахуй підводить мене. Наче я поставив 1,7, так? Окей, 1,7. 1,8 плюс 1,7. Це в нас 3,5. 3,5 плюс 0,6, 4,1. Тобто 8,2 бали. У нас трек виходить, візачик пише 200 разів за хвилину. Я думаю, дійсно, 8 балів я десь вліплю. 8,2, дійсно. Я згоден повністю з системою оцінювання моєї, яку я вигадав. Вона, ну, як завжди, доволі максимально... правдиво, типу, максимально об'єктивно оцінила цей трек. Я, дійсно, згоден. На вісьмірочку. Можна краще, але слухати можна, роз'йобую. Самі розумієте, друзі. Ну що вам, величезно дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Самі знаєте, до літа треба мені, блядь, 1к підписників, йо-моє. Тому що ми український контент, ми розвиваємося, тим паче, що я крутий і ви круті, ті, хто дивляться, тим паче. Подобаєчки ставте собі і друкуйте коментарчики, а також що ще треба. Покликання, перейти за покликання в описі, на плейліст каналу стало в біт Spotify, куди потрапити цей трек, власне кажучи. І багатько інших треків, там, які будуть потім. Я впевнений, що ви знайдете для себе крутих українських виконавців там. Так що, друзі, переходьте, слухайте українське, підтримуйте українське, підтримуйте наших захисників та захисниць. Що, друзі, пам'ятайте, що все буде Україна. І до завтра, до зустрічі.